Танці у повітрі. Якщо підняти голову догори, можна побачити, як пара акробатів танцює прямо на стіні одного з будинків. Після першого виступу спортсменів переповнюють емоції. Вони розкривають нам свій секрет. Ніякої містики, лише серйозна та кропітка підготовка. Координація рухання дуже важлива. Потім свободно, не боятися висоти. Фізична підготовка. Фізична підготовка, так, тому що насправді дуже спина і прес сильно працює. Кажеться, ось що висиш, а воно насправді там прогибає сильно. Ну, тобто є свої фішки. Людей біля пам'ятника після перших двох виступів не меншає. Усі замріяно чекають наступного виходу акробатів. Емоції аж переповняють. Ну, дійсно, ну, перший раз таке бачу. Ми представляли, що от по стіні, ну, ще були не точно впевнені. От прийшли і дуже були удивлені. Тут деякі люди не можуть на сцені танцювати, а це прямо ж на висоті, да. Просто самі танцем займаємося, і це дуже круто танцювати, особливо на висоті. Кількість людей, які зібралися, аби подивитися на виступ Курінських, укотре доводить, Дніпропетровськ – культурне місто, якому цікаво усе нове та незвичне. Марія Козлова, Олександр Височин, новини 9 каналу.